Дякую, що доєднуєтесь до нас. Цим ефіром ми продовжуємо серію наших подій, де ми поговоримо про етику на практиці. Я нагадую, що минулого року ми з CFA Society Ukraine та LegalNet реалізували спільний медіапроект, який був присвячений саме етиці у сфері фінансів. І одним з матеріалів в рамках цього проекту ми мали 11 ситуацій, дуже близьких до реального життя, з різними варіантами відповіді, де кожен мав можливість перевірити себе, наскільки він гарно розуміє якісь певні етичні принципи, наскільки вміє застосовувати їх на практиці і в своєму професійному житті. Кілька місяців тому ми вже мали першу сесію, місяць тому ми мали другу сесію з розгляду саме цих кейсів. І у квітні ми запропонували вам наступний кейс і отримали навіть 36 голосів вже в нас на сторінці у Фейсбуку, тому я хочу подякувати всім, хто долучився до нас і приділяє таку пильну увагу до того, щоб відповідати на наші кейси і долучатися до цієї ініціативи. І сьогодні ми саме розберемо цей кейс. І я, як зазвичай, дуже рада і горда представити свого колегу Валентина Хохлова, CFA чартерхолдера, члена правління CFA Society Ukraine та, звичайно, голову комітету з етики та управління нашої спільноти. Валентин у нас майже експерт в сфері етики, тому я думаю, що ми у всіх нюансах спробуємо з вами розглянути той кейс, який ми був запропонований на сторінці у Facebook. Доброго дня, Валентине. Доброго дня, вітаю всіх. Якщо в когось будуть якісь питання, якщо у вас будуть коментарі або зауваження до кейсу також, не соромтеся, контактуйте з нами, пишіть під стрімом у Фейсбуку в коментарях. Ми спробуємо відповідати на питання, якимось чином коментувати ваші пропозиції. А ми перейдемо до кейсу, тому що в нас цього разу головною героїною кейсу була Оксана, вона в нас є головою аналітичного департаменту інвестиційної фірми. І щоб мати певні гарні стосунки відношення з найбільшими своїми клієнтами, вона запрошує їх на діловий сніданок і хоче поділитися висновками найсвіжіших своїх аналітичних звітів. І інформацію з цих аналітичних звітів, певне, її найбільші клієнти могли б використати для прийняття певних інвестиційних рішень та отримати певні вигоди з цього. Це дослідження вже незабаром протягом цього ж дня розмістять на сайті фірми, і інші клієнти також зможуть прочитати його. Тому ми поставили таке питання: як ви оцінюєте дії Оксани? І запропонували три дуже стандартні варіанти. У нас був варіант А, це Оксана діє правильно, тому що великі клієнти цінують такі ексклюзивні послуги, тож ми маємо намагатися втримати цих клієнтів в компанії. На цей варіант відповіді ми отримали 16% респондентів, які відповіли саме так. Варіант Б був запрошувати обмежену кількість клієнтів на ділові сніданки неетично, і ми отримали лише 2% респондентів, які вважають саме так. І варіант С був наступний, що розголошення висновків в аналітичних звітів обмеженій кількості клієнтів ставить інших клієнтів у нерівні умови. Тож саме це не є неетичним. І тут ми отримали 82% позитивних відповідей від наших респондентів. Я дуже сподіваюся, що не таке довге формулювання нашої відповіді не підштовхнуло нашу аудиторію до того, що це саме є правильна відповідь, але незважаючи на те, що більшість в нас, 82%, обрали саме більш-менш правильну відповідь сі, 16% респондентів все ж таки були більш схильні до відповіді А, тобто, що нам треба залучати великих клієнтів, тому що це в нас є пріоритетом. І я думаю, що в професійному житті і в певній бізнесовому в такому середовищі все ж таки ми зважуємо між варіантом А і С, наскільки ми можемо і залучити клієнтів, і при цьому бути і залишатися етичним. Валентине, як ти оцінюєш такі результати нашого голосування цього разу? Насправді результати досить добрі з моєї точки зору. Я навіть не очікував, що варіант С, мабуть, це такий спойлер, що я вважаю його найбільш правильним.
що він набрав таку переважну більшість голосів респондентів, 82%, і це досить добрий показник, що люди принаймні розуміють, як правильно чи як неправильно вчиняти у цій ситуації. Хоча питання щодо того, як вчиняють насправді, воно є відкритим. І для нас дуже важливо, щоб люди не лише розуміли, що правильно, як правильно, але й робили це у своєму практичному бізнес-житті. І тут я можу сказати, що я досить добре розумію те, про що ти говорила, що ситуація конкурентного середовища та боротьби за клієнтів, вона є досить великим таким викликом, челенджем для людей, які працюють у галузі. Я сам, наприклад, працював в іншій галузі, але очолював бізнес-юніт міжнародних продажів однієї з найбільш великих FMCG-корпорацій в Україні. І я досить добре знаю ситуацію, в яку попадають люди, які продають товари чи послуги різним контрагентам, великим та маленьким. І дійсно це правда, що якщо у вас є великі клієнти, які приносять вам великий шмат вашого прибутку, то ви будете робити фокус на них. І це йде також в контексті інтересів вашого працедавця. І тому ситуація, вона є життєва. Вона здається простою, тому що 82% відповіли правильно. Але коли з такою ситуацією стикаєшся наживо, то вона є більш складною, ніж здається, навіть коли ви розумієте, що правильно робити. Але все ж таки ми виходимо з того, що ми говоримо, як, на нашу думку, правильно вчиняти, і закликаємо всіх намагатися вчиняти правильно, навіть незважаючи на тиск, можливий з боку керівництва, з боку працедавця і з боку власних особистих інтересів. Зі свого боку скажу, що формулюючи даний кейс, ми, якщо чесно, думали про те, що більше буде розподіл між другою відповіддю та третьою відповіддю, між B та C, тому що тут чи можна загалом запрошувати клієнтів на сніданок і все таке, але ми про це поговоримо. В чому в нас тут полягає сама по собі етична дилема? Ну, насправді до цієї ситуації є дотичними два компоненти етичних стандартів та кодексу етики та стандартів професійної поведінки інституту CFA, на який ми орієнтуємось, який є базовим документом нашої спільноти і одним з найбільш досконалих кодексів у фінансовій галузі. І ці два компоненти третього стандарту, тобто стандарту обов'язків до клієнтів, полягають ось у наступному. Ну, перша частина – це лояльність, розсудливість та належна увага. І цей стандарт, ця частина стандарту 3 говорить про те, що члени та кандидати інституту CFA зобов'язані діяти в інтересах своїх клієнтів і ставити інтереси клієнтів понад інтереси працедавця чи власні інтереси. І це, до речі, каже, що навіть якщо працедавець вас змушує надавати якусь перевагу великим клієнтам, клієнтам, які переносять більший шмат прибутку, це може бути неетичним, якщо ви утискаєте інтереси інших клієнтів. Тобто інтереси клієнтів стоять понад інтереси працедавця та понад ваші власні інтереси. Це важливо розуміти, це є фундаментом. А для цієї ситуації більш релевантним є друга частина цього стандарту. Ця частина називається «Забезпечення чесності» і формулюється таким чином. Члени та кандидати повинні діяти чесно та об'єктивно з усіма клієнтами під час проведення інвестиційного аналізу, надання рекомендацій щодо інвестування, здійснення інвестиційних або інших професійних дій. Тобто ось забезпечення чесності
або неможливість його забезпечення, її забезпечення, і є предметом цього кейсу. Тут ми бачимо наступне. Добре, що в нас наша пані Оксана покликала клієнтів, найбільших клієнтів на бізнес сніданок, але при тому ми розуміємо, що результати цих аналітичних звітів, вони цього ж дня будуть опубліковані безпосередньо для всіх клієнтів пані Оксани, так? Чи є тут якась певна етична дилема з точки зору того, це ж не буде інсайдерська інформація, чому? Тому що це не тільки пані Оксана і найбільші клієнти володіють цією інформацією, з точки зору вона буде доступна всім тільки через декілька годин чи хвилин. Ну, насправді, якщо говорити про інсайдерську інформацію, тобто те, що ми визначаємо як значуща чи матеріальна непублічна інформація, такий термін англійською мовою material non-public information, то її розголошення якимось особам до того, як вона опублікована, це є порушенням стандартів і порушенням законодавства. Тобто, навіть якщо розголошення публіці відбудеться через декілька годин, це було б порушенням. Але ну, насправді цей кейс він не стосується саме інсайдерської інформації. А цей кейс стосується того, чи було рівне та чесне відношення до всіх клієнтів з боку пані Оксани? Чи не надала вона окремим клієнтам якоїсь неконкурентної переваги? Тому що ось така перевага неконкурентна, нечесна, вона була б порушенням стандарту етики. І давайте ось саме на цьому зосередимось, тому що про інсайдерську інформацію ми говорили, а ось такому елементу забезпечення чесності ставлень, чесного ставлення до різних клієнтів ми не приділяли достатньо уваги досі. Отже, що каже інститут CFA у такій книзі, яку я теж дуже рекомендую, її можна знайти онлайн, вона називається Standards of Practice Handbook, тобто таке керівництво для застосування цих стандартів на практиці. І ця книга зазначає, що термін «чесно», він значить, що члени та кандидати повинні докласти всіх зусиль, щоб не дискримінувати окремих клієнтів, у тому числі під час розповсюдження інвестиційних рекомендацій. Чесно чи справедливо це не означає рівним образом, тому що можуть бути якісь клієнти, які мають інший рівень сервісу, чи різні пакети послуг, чи може бути різні підписки, різний доступ до ринкових даних. Тобто, розумієте, можуть бути клієнти, які платять різні комісії та різні гроші за різні послуги. І тому ми не говоримо про те, що рівність доступу. Ми говоримо про чесність. Чесність означає, що ті, хто сплачують такі ж самі гроші, і ті, хто мають такі ж самі варіанти підписок на дані, їх не можна дискримінувати. Тобто ви не можете комусь одному чи двом надати дослідження чи результати, чи рекомендацію перед тим, як ви надаєте її іншим клієнтам. І тому, якщо пані Оксану запрошує обраних клієнтів на сніданок, це не є порушенням. Тобто великі клієнти, вони платять більші комісії, чи вони приносять більший прибуток, і їх запрошують на сніданок. Це право фірми, це право пані Оксани, якщо вона має повноваження, запросити, будь ласка. Що не є припустимим у цьому кейсі? Це те, що вона ділиться висновками звіту
використовуючи інформацію, з якого можна добре заробити до того, як ця інформація стає доступною іншим клієнтам. Тобто, якщо пані Оксана просто запросила на сніданок, про щось поговорили, вона може навіть щось докладніше пояснила з публічних досліджень, чи надала якісь поради, які не використовують таку непублічну інформацію. Це було б добре, це не було б порушенням. Але коли вона щось, якусь інформацію, причому значущу інформацію, інформацію, яка може призвести до надання такої неринкової переваги обраним клієнтам над іншими клієнтами, вона використовує цей сніданок для цього, то це вже є неприпустимим, це вже є порушенням, тому що це вже нечесне ставлення до всіх клієнтів. Тобто ви берете окремих клієнтів, надаєте їм інформацію, значущу інформацію, яка іншим клієнтам з тим самим доступом, з тими самими пакетами послуг недоступна, і це вже нечесно. Тобто ось що потрібно у цьому кейсі розрізняти. Сама практика сніданків, можливо, якісь більш докладні рекомендації, якісь більш докладні пояснення публічних досліджень чи огляд ринків якийсь, він викладений, припустимо, він є на сайті. Але для цих клієнтів ви щось пояснюєте більш докладніше, як ви дійшли до цих висновків, щось таке, що ви могли б пояснити іншим, якщо вони б теж були, але інші теж мають цю інформацію. Це не порушення. Тобто ви комусь відповідаєте на чиїсь запитання, це не порушення. А ось якщо ви берете інформацію, якої інші не мають, яка є унікальною і яка є значущою для інвестиційних дій, і надаєте цю інформацію обраним клієнтам, це вже порушення. Тобто ось така різниця між етичною та неетичною поведінкою у ставленні до клієнтів. Цікава, гарна інформація. Я про те, що, тобто, у випадку, коли в нас є публічні звіти, які доступні для всіх клієнтів і для будь-якого, але при цьому пані Оксана запрошує на сніданок і певній категорії клієнтів щось додатково розповідає, це нормально, тому що будь-яка інформація, вона публічна, і ці клієнти тільки ставлять питання, правильно? Тому в цьому випадку все нормально, етично і все добре. Ну, якщо вона не надає якоїсь унікальної інформації, доступу до якого не мають інші клієнти, то це нормально. Тобто великі клієнти платять більше гроші чи приносять більший прибуток. І тому вона їм надає більше, приділяє більше часу та більше уваги. Це нормально. Якщо вона не при цьому не надає якоїсь додаткової інформації, яка не є доступною іншим клієнтам. А якщо ми візьмемо наступний сценарій, тут в нас було зазначено той факт, що на основі цього звіту чи аналітичних звітів можна було отримати певні там додаткові benefits. А якщо, наприклад, пані Оксана не просто якісь аналітичні звіти, наприклад, по акціях розказувала своїм клієнтам, а якщо б це були якісь дослідження ринку, тенденції ринку, прогнози на наступний рік, або там прогнози по секторах і так далі. Тобто ті звіти, по яким неможливо одразу отримати ефект. Тобто та різниця в публікації, вона не зіграє великої ролі. В такому випадку все одно пані Оксана буде неетично цього поводити? Ну, бачите, справа в тому, що неможливо бути етичним частково. Тобто можна знаходити якісь виправдання і казати, ну ця ж інформація, вона не є суттєвою. Ну, отримали ви на 2 години раніше, чи на півдня раніше. Ну, а це інформація про довгострокові тренди. Ну, що з цього? Ну, цей же тренд – це не якийсь сигнал, який за 2 години зникне.
Що з того, що ось ви отримали? Насправді це виправдання, це є проявом, так би мовити, інкременталізму. Ну, я щось зробив один раз, і це не є суттєвим. Наступного разу це вже буде легше зробити, наступного ще легше, а потім це увійде у практику. І тому дуже важливо не робити першого кроку по цій неправедній дорозі, я би сказав. Тобто не йти навіть на такі дрібні компроміси зі своєю совістю. Насправді, навіть якщо уявити, що це довгострокові тренди на ринку зерна чи нафти, чи якогось ще ринку, але ці тренди мають значення для інвестиційних дій, і клієнти отримують інформацію раніше, і вони розмістять якісь заявки на 2 години раніше, то це вже перевага над іншими, бо вони отримують кращу ціну. Чи зможуть щось купити і продати перед тим, як інші це змогли зробити? Тобто, це вже може бути реальним порушенням, ну не кажучи вже про те, що зробивши так один раз, буде набагато простіше робити це знову і знову. Тому ні, неможливо поступатись принципами, і не треба йти навіть на такі, здавалось би, дрібні компроміси з совістю. Останнє tricky question. Якщо про компроміси з собою тут все зрозуміло, це ваш вибір, то що робити в ситуації, коли, наприклад, вас трошки підштовхує ваше керівництво до того, щоб ви організовували такі сніданки для залучення або якогось такого більш лояльного ставлення найбільших клієнтів до компанії? Якщо ми не беремо, наприклад, ситуацію, коли правда, ці клієнти платять більшу комісію, вони мають певні переваги і так далі. Тобто, коли ми маємо на увазі те саме, що в нас пані Оксана організовує такі сніданки для певної категорії тільки цих великих клієнтів, і все. Що робити пані Оксані, коли в неї поштовх з боку керівництва? Ну, тут немає простої відповіді на це питання, і я розумію, це невеличка провокація з твого боку була, тому що дійсно стандарти інституту CFA, вони кажуть, інтереси клієнтів йдуть понад інтереси працедавця. Що робити, коли працедавець намагається тиснути на вас, щоб ви діяли не в найкращих інтересах клієнта? Чи клієнтів, всіх я маю на увазі всіх клієнтів, він може тиснути на вас, щоб ви діяли в найкращих інтересах якогось обраного клієнта, і це може бути не лише великий клієнт, це найбільш прибутковий клієнт, це може бути чийсь родич чи знайомий. Таке теж трапляється, що на вас тиснуть, щоб ось це потрібна людина, зробіть так, щоби переваги отримала ця людина чи аккаунт цієї людини. Таке трапляється. І казати по правді, казати, ви не маєте надавати перевагу таким клієнтам попри вказівки керівництва. Що вам робити у конкретній ситуації? Це дуже складне питання, тому що я сподіваюся, розуміють наші слухачі, що кожен, хто з такою ситуацією стикається, мова може йти про звільнення, про якесь відсутність підвищення, відсутність бонусу і такі негативні наслідки, коли вам потрібно думати, йти на компроміс зі своєю совістю, щоб заробити зараз чи здобути якесь добре ставлення з боку керівництва, чи залишатись вірним своїм принципам, ризикуючи при цьому своєю кар'єрою та матеріальним становищем. І, звісно, мені легко говорити, а слухачам може бути складно це сприйняти. Але ми у CFA Society Ukraine, як частина інституту CFA, ми ставимо чесність та принципи понад вигоду, і ми говоримо, що якщо існують такі ситуації, коли тисне керівництво,
і спонукає зробити щось неетичне, то треба від цього відійти, дистанціюватися, або англійською мовою dissociate, тобто якось не бути причетним до порушень етики. І це може призвести дійсно до того, що потрібно буде залишити роботу, якщо іншого не можна нічого зробити. Тобто ставити чесність та етичність вище за такі власні матеріальні чи кар'єрні інтереси. Я розумію, це складно, і багато хто скаже, що навіщо нам такі стандарти етики, якщо вони йдуть проти наших особистих інтересів. Але ви розумієте, якщо кожен буде робити все в своїх інтересах завжди, і не лише в своїх інтересах, а за рахунок інтересів інших, за рахунок інтересів клієнтів, партнерів, обманювати чи маніпулювати, чи знаходити якісь варіанти, заробити на інсайдерській інформації, то це призведе до того, що ринок буде неефективним, ринку не будуть довіряти інвестори, ринок не буде розвиватися, не буде ліквідності, не буде притоку інвестицій, і не зароблятиме ніхто в такій ситуації. Тобто це складно уявити для кожної окремої людини, яка стикається з такими порушеннями етики, але якщо поглянути на велику картину, то такі порушення етики, вони ведуть до занепаду, занепаду галузі, занепаду навіть країни. Мені здається, що тут варто пам'ятати про те, що з одного боку ви, котрі ризикуєте своєю професійною репутацією, а з іншого боку ваші клієнти, котрі кожного дня ризикують власними коштами через ваші амбіції і через ваше бажання десь певні ваші інтереси поставити вище, ніж інтереси ваших клієнтів. Тому що саме вони вкладають ті кошти, якими ви потенційно можете управляти або керуєте цими коштами. Ну, і я можу додати до цієї відповіді те, що зі свого досвіду, зі свого розуміння, як керувати бізнес-юнітами чи бізнес-одиницями компанії, тобто не лише з точки зору людей, які стикаються з клієнтами, а з точки зору людей, які керують бізнесом. Цю ситуацію, про яку ти говорила, тобто як бути з великими клієнтами, з клієнтами, які вимагають якихось ексклюзивного рівня ставлення чи ексклюзивних послуг, і не втратити їх. І це можна зробити без порушень етики насправді. Ну, це все можливо. По-перше, можливо, якщо клієнти цінять ексклюзивність і готові за неї додатково сплачувати. Чи ви цінуєте цих клієнтів і готові частиною маржі вашої розрахуватись? Хтось має заплатити, але заплатити за інший рівень обслуговування. Тобто сказати, в нас ось є пакет ексклюзивний, який коштує дорожче. І тоді переведіть цих клієнтів на інший пакет. І надайте в цьому пакеті доступ до якихось ексклюзивних послуг, до яких інші клієнти доступу не мають. Тоді ви маєте цілком законне право надавати такі послуги, і інші теж можуть потенційно перейти до цього пакету, але він коштує більше в обслуговуванні. Тобто це можливий варіант залишитись етичним та надавати ексклюзивні послуги одним клієнтам, не надаючи їх іншим. Ще варіант надавати всім рівні послуги, але казати, що ми цінуємо нашу репутацію та нашу чесність вище за вигоду, і ми не надаємо вам переваг сьогодні, але ви можете бути впевнені, що завтра ми за ваш рахунок не будемо надавати переваг іншим клієнтам. Тобто те, що сьогодні ми вам не надали якийсь ексклюзивний контент, це значить, що завтра ми не надамо його іншим замість вас. І клієнти насправді, багато хто, вони починають цінувати таке ставлення чесне, відверте,
головне ставлення послідовне. Тобто, коли ви відповідаєте за свої слова, і вони можуть довіряти вам сьогодні, завтра, післязавтра, це фундамент для довгострокових відносин, і це теж вартує досить дорого, якщо є репутація, якщо людина має репутацію чесної людини. Тобто, це все можливо, і не треба думати, що якщо не обманювати, то неможливо продати послуги. Ми і повернулися до основних наших етичних принципів, тому що це є чесність сьогодні у нас в кейсі. І тут звичайно, тому що саме чесність може вам забезпечити ту сталість вашого розвитку бізнесу, коли ви, яким би ви шляхом не пішли, чи ви будете мати ексклюзивних клієнтів, чи обслуговувати всіх на рівних умовах, але певною мірою головне і основне, щоб воно було на основі чесності і справедливості до ваших клієнтів. І на цьому я дуже хочу подякувати тобі, Валентине, дуже хочу подякувати нашим слухачам, тому що ми вже вичерпали весь наш час на цій дуже цікавій дискусії, правда? В наступному ефірі в нас буде наступний ще один кейс, тому не забувайте, залишайтеся з нами. Хочете знати трошки більше про етичні стандарти, хочете трошки більше почитати про кейси і повирішувати їх, заходьте на наш онлайн-курс «Етика фахівця з фінансів та інвестицій на Едера». І ми були раді, що ви були з нами. Дуже дякуємо. Дякую всім. Доброго вечора.